у нас вихідні, і вихідні ці – це свято, День Святої Покрови і День наших захисників і захисниць. Да, і з цим наступаючим праздником ми вас, дорогі воєнні, і дівчатки, і, звісно, мужчини, від всієї душі поздравляємо, желаємо, в першу чергу, здоров'я. Вот как это не банально, мирного и неба, и всего остального, улыбок и огромного количества приветов и максимального количества добрых пожеланий от ваших родных и близких. Ну а тем, у кого получится быть вместе, я сейчас имею в виду тех, кто на передовой, это вдвойне будет праздник. Ну, в любом случае, вы должны знать, мы вас помним, вас очень любим и очень вами дорожим. И величезне дякую за те, що ми можемо щоранку прокидатися о 5 годині ранку, іти спокійно на роботу, виходити в ефір і разом зі всією Україною передавати вам бойові привіти. Зі святом. З праздником. Ранкове шоу «Come Together». Роковий ранок на радіо.